моє шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у Ціпорі обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема, і нині говоримо про те, як маємо позиціонувати свою область, товари, які виробляються в нашій області і в Україні, і в світі загалом. Навіщо потрібен бренд для Хмельниччини і як він може допомогти нашим підприємцям просувати свою продукцію як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку. Про це все говоритимемо у студії із нашими експертами. Та перед тим, як розпочнемо дискусію, короткий пролог. Що таке бренд і на що він потрібен? Отож, це слово, поширене в рекламі та маркетингу, поєднує одразу кілька понять. Це і логотип, і образ, і певний імідж. Головне, аби він виокремлював певний продукт з-поміж конкурентів. Тож бренд області – це те, що дозволить виділити Хмельниччину серед інших областей і слугуватиме своєрідною торговою маркою регіону. Ми планували, що, наприклад, той логотип, який буде обраний от людьми, що ми його зможемо запустити для того, аби всі підприємці області, там, що стосується і туристичного напрямку, і не тільки туристичного напрямку роботи, щоб вони могли використовувати це на своїй продукції, взагалі в своїй роботі і в рекламній так само кампанії. Спочатку розробники досліджували, чим область може похизуватись та що саме має привертати увагу туристів до регіону. Нині ж 4 найбільш вдалі варіанти ймовірного логотипу представили на розгляд краянам. Обрати майбутній бренд нашої області може кожен із вас. Для цього потрібно лише зайти на офіційну сторінку Хмельницької обласної державної адміністрації та обрати той варіант, який вам найбільше до вподоби. Отож, на сайті Хмельницької облдержадміністрації у спеціальному розділі стисло розповідають про кожен із 4 варіантів. За результатами голосування нині лідирує логотип номер 2. Його вже обрали майже 2,5 сотні подолян. Однак лише на 22 голоси відстає перший варіант нового бренду. Той логотип, який буде обраний людьми, він буде затверджений. Хочемо таку зробити ще інформаційну кампанію, щоб залучити більше людей до голосування. Ми плануємо, що ми розмістимо в газетах інформацію, розмістимо на бордах або на сітілайтах інформацію, щоб люди бачили і вони знали, що в нас таке голосування відбувається, і могли, щоб кожен міг долучитися до того. Проголосувати можете до кінця вересня. І, можливо, саме той логотип, котрий обрали ви, й прикрашатиме сувеніри з Хмельниччини та продукцію місцевих виробників. Отже, сьогодні в прямому ефірі у нас Олег Черненко, голова громадської організації «Хмельницька ініціатива», та Людмила Черевченко, директор департаменту, радник голови Хмельницької облдержадміністрації. Доброго здоров'я вам! Нагадую глядачам, що ми працюємо для вас у прямому ефірі 61-90-60, 61-90-60 – телефон прямого ефіру. Якщо у вас є запитання або ж міркування із зазначеної теми, може виникнуть під час нашої розмови, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Власне, створення бренду – це інвестиція в бізнес. Інколи трапляється так, що є безліч графік, безліч бачення місця, принципів, планів, цілей для того, аби ще багато чого, а ідеї немає. Нема відповіді на питання, чому, в чому унікальність. Чи то того продукту, чи то тієї території, що вирізняє, чого не роблять інші, наприклад, чи на цій території, чи якщо ми говоримо про якусь фірму, які зусилля необхідно для того, щоб розпіарити Хмельниччину? Тому що розпіарити якийсь бренд, зрозуміло, все-таки є кінцеве бачення, мабуть, все-таки, що хочемо досягти, продати. А що ставиться за основну ціль, за основну мету, аби, якщо ми говоримо про розробку бренду цілої області? Наскільки це складно взагалі? Які зусилля потрібні, на вашу думку? Пане Олеже. Я думаю, що це дуже складно, оскільки це велика територія, дуже різноманітна, є як великі міста, так і значна кількість сільського населення, про яке також не потрібно забувати. І, до речі, напевно, що мало хто з них зможе проголосувати в інтернеті, якось потрібно обговорити цей варіант донесення хоча б інформації, можливо, навіть через газети. Це дійсно складно, але, на мій погляд, це має бути кілька етапів. Перше – це експертна розробка варіантів, що вже зроблено.
Ось і другий етап – це голосування вже безпосередньо, це що відбувається. Тобто все йде правильно, але я б ще не відкидав такий документ, як стратегія розвитку нашої області. Вона затверджена ще в 2011 році, чомусь вона ще до кінця не виконується. Там є напрямки, як розвиток підприємництва, розвиток туризму, розвиток сільських територій. Тобто це бачення нашої області в майбутньому. Я думаю, що воно повинно бути тісно пов'язане з тим брендом, який буде. Адже ну, ми можемо там, умовно кажучи, якусь грушку намалювати, ми скажемо, що це наш бренд. Ну, але ж воно не буде відповідати тому. Ну, таким чином потрібно також відштовхуватись те, яким ми хочемо ще бачити нашу область. Людмила Петрівна, на вашу думку. Ну, я, чесно кажучи, не бачу таких аж складностей. Єдине, що дійсно проголосувати сьогодні, можливо, не мають всі, але я думаю, що активні громадяни вже зробили це, хто не встиг, ще зробить. Але брендинг, він потрібен. Сьогодні це виклики часу, сьогодні це, можна сказати, не тільки модно, але й потрібно. Наша Україна, як і Хмельницька область, ми всі пробуємо вийти на ринки Європи. Бренди в Європі і в світі працюють вже давним-давно. Значить, і ми повинні теж мати свій бренд з тим, щоб наші підприємства могли його використовувати, з тим, щоб наші споживачі бачили і впізнавали продукцію саме нашої території. Складність, можливо, ще в тому, як його прийняти, тому що є багато думок, і, можливо, вони не завжди співпадають, навіть із тими ж розробниками. Наскільки я знаю, брендом займаються, розробленням бренду займаються в Хмельницькій області, в місті Хмельницькому вже давно. У всякому разі є така думка, і є така ідея, їй вже багато років. Мені, наприклад, приємно, що цього року вже так підійшли конкретно до вирішення цього питання, і бренд, я сподіваюся, все-таки буде у Хмельницької області. Тобто, власне, говоримо багато, ідей багато висувалося за цей період. Одна з ідей, до речі, зелене серце України. Хтось може її підтримувати, хтось критикує. Одні кажуть, що от екологічний регіон складно пов'язати з атомною електростанцією, інші знаходять інші аргументи. Разом з тим, скажіть, будь ласка, якщо говоримо про цілу область, яким має бути підхід? Тому що, от справді сказано, Хмельниччина, вона частина її на Поділлі, інша – це Волинь. Об'єднати все разом, щоб все в одному з логотипі, тому що вона розірвана, частина була в Кам'янець-Подільській губернії, інша належала до іншої губернії, якщо говоримо історично. Як це робиться? Ви знаєте, є така істина, що скільки людей, стільки думок і стільки ідей. Тому у світі взагалі існує певний принцип створення бренду. Для цього запрошуються спеціальні брендингові компанії, які мають досвід в цій роботі або які є професіоналами і компетентними в цій роботі. І, як правило, ці компанії, вони дають свої пропозиції. В цих пропозиціях абсолютно грамотно обґрунтована кожна лінія, кожен колір, адже в такому маленькому ємному зображенні не може бути просто набір якихось знаків. Кожен знак, кожна лінія, кожен колір говорить щось про себе і щось має донести людям. Тому ці компанії є професіоналами у створенні брендів, вони працюють над створенням бренду і роблять соціологічні опитування, питають думки в людей, їх аналізують, обґрунтовують і виділяють ті основні напрямки, якими характеризується та чи інша територія. Скажіть, будь ласка, чи була зроблена така робота, якщо ми говоримо про оті напрацьовані робочі варіанти, які ми бачимо зараз? Тому що знаю, коли розроблявся бренд Кам'янця-Подільського, ну, логотип Кам'янця-Подільського, довгий час збиралися неодноразово фокус-групи, робилися опитування,
навіть такий, з яким кольором асоціюється Кам'янець-Подільський у гостей, у мешканців, у людей різних вікових груп. Чи відбувалося це, якщо ми говоримо про той підхід, про ту розробку, яка вже зараз, ті варіанти, які напрацьовані? Ну, наскільки я маю інформацію, тому що я недавно почала працювати тут, то проводили соціологічне опитування. В інтернеті навіть є ролики, відео, де запитували людей. Ну, наскільки я маю інформацію, то такі опитування проводилися і виділили декілька основних напрямків, за якими розвивається наша область. Це, звичайно, туризм, тому що всім відомо, що Хмельницька область займає в Україні третє місце по пам'ятках архітектури. Це, звичайно, агроофіс. Це наші поля, це наші продукти, це наше славне сільське господарство. Це, звичайно, можливість вкласти інвестиції в нашій області. Ну і виділили ще таку необхідність, як і такий напрямок важливий на території Хмельницької області, як здоров'я людей, їх оздоровлення. Ну і, звичайно, маючи ті ресурси, які є на території області, це вода, це гарна природа, це гарні землі і гарні пам'ятки архітектури. І саме ґрунтуючись на цьому, наскільки мені відомо, бюро консалтингових технологій якраз і розробило цих 4 пропозиції, які сьогодні подаються на розгляд наших хмельничан і пропонуються до голосування. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, що варто було би зробити для того, аби справді оцей бренд, як цілісна, унікальна система, не залишилася просто там картинкою, логотипом, можливо, який і справді буде прийнятним, а аби вона, скажімо, весь цей комплекс зусиль не був марним. Тому що, ясно, консалтинговій компанії треба платити гроші. Ні. Не потрібно? Вони відмовились. Тобто це була така рука допомоги для Хмельниччини? Не тільки рука допомоги, для них це було важливо, тому що вони сказали, що це інвестиції в їхнє майбутнє. Вони зібрали професіоналів, які працювали над цими брендами, і вони дуже сподіваються, що це буде теж свого роду рекламою їхньої діяльності, що їх будуть замовляти і інші. Тобто це своєрідний некомерційний проєкт комерційної фірми? Ну, вийшло, що це соціальний проєкт, і вони його хочуть продовжити як соціальний проєкт, тому що теж читаючи інформацію, я бачила, що, наприклад, Одеська область заплатила 60 тисяч гривень, Львівська – 20 тисяч гривень. Вони сказали, що ми будемо працювати як соціальний проєкт. Разом з тим, Олеже. Так, стосовно просування. Ну, перш за все, цікаво, чи були долучені до розробки самі підприємці, які експортують свої товари. Тобто, саме через них це брендування і піде в маси, саме досягне тієї цілі, якої ми хочемо. Це мають бути як підприємці, які працюють на іншій області, так і в які продають свої товари у інших державах. Тому що ми можемо провести широку рекламну кампанію у нас в області, але я не думаю, що це буде настільки цікаво, наскільки коли там хтось буде бачити там в тій же Польщі наше масло чи сир з брендом, чи з новим якимось логотипом, і задасться питанням, чому це, і одразу на інших товарах побачить цей бренд. Тобто це має бути на якихось товарах, які постійно поставляються з Хмельницької області, і саме тоді ми зможемо провести чітку асоціацію. Ага, ця картинка, значить, це Хмельницька область, значить, це знак там якості, наприклад, чи тобто це виділить саме цей товар з-поміж інших товарів. Власне, ми вже згадали, що Хмельниччина є за кількістю пам'яток архітектурного значення і природного значення третьою в Україні. Шкода, звичайно, що багато з них ще не в тому стані, до яких хочуть їхати туристи. Водночас прошу режисера показати сюжет і далі ми продовжимо. Могутній Кам'янець-Подільський. Славетний Меджибіж. Чарівні самчики. Стародавній Ізяслав. Ці місця
листя, а також безліч інших куточків Хмельниччини можуть позмагатись за першість серед упізнаваності не лише в області, а й далеко за її межами. Та окрім цих відомих історичних пам'яток, на Хмельниччині є чимало інших місць, менш відомих та не менш вагомих для становлення історії нашої області. Серед них і замок князів Острозьких, що у Старокостянтинові, побудований ще у 16 столітті як маєток заможних магнатів, до нашого часу збереглись лише одна з п'яти оборонних веж, родова церква, частина палацу. Замкова церква була першою кам'яною спорудою, яку було побудовано в замку в місті Костянтинові. Пізніше було побудовано 5 оборонних веж. На жаль, у нас зараз залишилася тільки одна, які всі були поєднані між собою оборонним муром, ширина якого становила 4 метри, висота сягала часами 12 метрів. В'їзна оборонна брама також була двоповерхова з підйомним містком. Аби популяризувати історичну пам'ятку, цьогоріч запустили офіційний сайт замку князів Острозьких. А також тут проводять різноманітні фестивалі. Найближчий запланований вже за місяць. Ми проводимо щорічно всеукраїнський етнофестиваль Болохівські гостини, куди приїжджає більше 50 колективів з усіх куточків України, і проводиться грандіозне свято. Будемо пробувати побити рекорд України з плетіння українського вінка найбільшого, спускати на воду. Попробуємо побити рекорд зліпіння українського вареника найбільшої кількості, і потім ці всі вареники поїдуть в зону АТО до наших хлопців. Кожне місце Хмельниччини викликає певну асоціацію. За словами директора обласного департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Максима Левицького, Хмельниччина має бути знана не лише завдяки історичним пам'яткам, а й за своєю продукцією. Тож на тепер розробляється так званий бренд Хмельниччини. Ми почали процес обговорення з деякими громадськими організаціями даного нашого бренду. Зробили декілька презентацій концепцій, навіщо брендинг потрібен, була сформована робоча група. Та навіть провели одне засідання робочої групи. По стратегії вже відбулася одна робоча група, одне засідання. Надалі ми плануємо проводити додаткові фокус-групи вже по окремим напрямкам стратегії. Але і саме з цим процесом ми будемо прив'язувати брендування регіону і продовжувати роботу саме в напрямку побудови цього бренду. Якщо у департаменті економіки розробляють більш загальні положення стосовно бренду Хмельниччини, то вже в іншому управлінні працюють над розробленням самого логотипу області. Це буде логотип на основі конкурсу відбиратися, тому що це досить такий клопіткий процес, і буде розроблено конкурс, і в результаті переможець у цього конкурсу це буде отой логотип, який буде відображати туристичний потенціал області. Обмежень щодо того, хто може брати участь в конкурсі, немає. Байдуже, ви учень, студент чи працюєте. Єдині обмеження – це критерії стосовно самого логотипу. Критерії – це будуть інформаційність цього логотипу, тобто це буде відображення потенціалу Хмельниччини. Другий критерій – це його має бути те, що даний логотип мають взнавати, що це буде саме безпосередньо Хмельницька область. Тобто це може бути якась сакральна споруда, може бути якийсь один із замків Хмельниччини. Це може бути поєднання кількох елементів. До слова, внутрішній туризм доволі популярний в західних країнах. Це у підсумку не лише приваблює увагу до окремих регіонів країни, а й надає поштовху до створення нових робочих місць і, як наслідок, наповнює місцеві скарбниці. Серед інших областей України за туристичним рейтингом Хмельницька область входить в п'ятірку. При належному фінансуванні, а також популяризації краю як туристичного регіону, область має всі шанси бути інвестиційно привабливою для закордонних партнерів. Скажу глядачам, що сюжет робився кілька місяців тому, разом з тим він не втратив актуальності. Звичайно, кілька кроків вже пройдено, вже вибрані ті основні 4 варіанти. Разом з тим, бренд емоції. Люди є раціональні в своєму виборі. Серце абсолютно сильніше за мозок. І дуже часто людям недостатньо просто хорошого продукту або сервісу. Їм важливо, які емоції в них викликає той чи інший продукт. Скажімо, продукт або ж те чи інше місце. Побачити Париж, побачити Ейфелеву вежу – мрія багатьох жінок. Баварські сосиски і пиво, ну, скажімо, манить багатьох чоловіків. Неможливо створити той добрий бренд, спираючись тільки на раціональні характеристики. А які емоції має викликати бренд Хмельниччини, на вашу думку?
Що це мають бути за емоції? Ну, абсолютно правильно, що бренд – це емоція в першу чергу. А що таке емоція? Емоція – це результат досвіду. Тобто, якщо ми маємо якийсь досвід візуальний, або практичний, або смаковий, в нас потім виникають певні асоціації, і ми відповідно реагуємо на той чи інший бренд. Ну, все-таки Хмельниччина, мені здається, що яку емоцію викликає? У нас гарна природа, справді. У нас дуже зелений край. Якщо порівняти Східну і Західну Україну, наприклад, Східну і Хмельниччину, у нас дуже гарні ліси, гарні парки. Ну, сподіваюся, що така засуха, як минулий рік і цей рік, вона пройде, її більше не буде. Це тимчасове явище, ми всі переживаємо. У нас гарний Дністер, дійсно. У нас гарний Південний Буг. Їх теж треба берегти, відповідні будувати очисні споруди, щоб вода була чистою. У нас гарні озера, тобто у нас є де відпочивати. Разом з тим у нас є гарні поля, у нас гарна продукція. І ми можемо наситити сьогодні ринок і України, і Європи, і навіть інших частин світу. Я думаю, що це основна асоціація. Багато хто говорить, що асоціюється Хмельниччина ще з ринком. Ну, це більше асоціюється... Ну, ми про це ще поговоримо. Так, це асоціюється наше місто. А в загальному область, на мою думку, асоціюється саме з цим. Ну, і, звичайно, що прекрасні народні традиції. Вони тут ніколи не вмирали, вони завжди жили. І мені здається, що саме Подільський край є одним із тих джерел, які сьогодні відроджують українські традиції в Україні. Ну, маємо ще й Волинь, знову ж, так? Ми вже за звичкою Волинь, говоримо так. Поділля, але Хмельниччина – це не лише Поділля. Разом з тим, більше звертаємо увагу на це. Емоції. Олеже, будь ласка, які, так, на вашу думку, мав би викликати бренд Хмельниччини емоції? Перший я б не забував за третє місце за архітектурними пам'ятками. Тобто це ж історія, яка перш за все, вона лежить на поверхні. Це навіть є у стратегії розвитку області. Тобто це не потрібно однозначно відкидати. Mm-hmm. Також те, що казала пані Людмила стосовно наших природних різних ресурсів, де навіть багато моїх знайомих вже частина поміняли море на Дністер, оскільки там гарні пейзажі, чисте повітря і мало людей. Тобто десь свого роду відпочинок має асоціюватися, мабуть, все-таки зі спокоєм, тому що на Хмельниччині можна спокійно, тихо відпочити, так? І жити. І жити. І ще не варто забувати, що ми є таким транзитним центром. Через нас проходить дуже багато доріг, тобто ми навіть історично були прикордонною областю. Ось. І це також потрібно враховувати, тобто через нас пролягає багато шляхів. Ось, і це також може бути певним якимось логістичним центром. Тобто ми наша є перехрестя. Та, ми є перехрестя. До речі, а от перехрестя, на вашу думку, пані Людмило, вам особисто подобається такий слоган, скажімо так? Перехрестя стихій мені не подобається, тому що та стихія – це з античної філософії одна із першооснов буття землі, життя на землі. Це, ми знаємо, що це повітря, земля, вода, вогонь. Але в такому тлумаченні це слово дуже рідко вживається. Воно має ще інше тлумачення. Це рушійні, непереборні явища. Я проти того, щоб в слогані звучало слово «стихія». Перехрестя, можливо, воно і не настільки погане, тому що ми дійсно давним-давно були торговим краєм, ми ним є і ми ним залишимося. Тому, можливо, перехрестя і має бути. Я би назвала перехрестя ідей та історії, наприклад. Чому б тут завжди народжувались гарні ідеї? Чому б це не запрограмувати, наприклад, в слоган, в логотип? І ще хочу додати те, що я розмовляла із тими, хто працював з розробниками, на рахунок того, які можуть бути внесені зміни. Вони сказали, що все відкрито, будь ласка, ми чекаємо пропозицій. І саме цей бренд має бути якраз таким спільним громадським продуктом, де можна було би врахувати думки якомога більших людей. І дуже вітаються нові ідеї, вітаються нові пропозиції. Якщо є такі пропозиції, є такі ідеї, будь ласка, звертайтеся в обласну державну адміністрацію. Розробники готові спілкуватися, враховувати все. І я вважаю, що це дуже позитивно, тому що чому в мене виникло таке питання? Я знаю про громадську організацію, про «Зелене серце Поділля». Теж непогана ідея. І, можливо,
активним нашим громадянам варто би було поспілкуватися із професіоналами, щоб відкоректувати якісь моменти, і ми би отримали неповторний бренд, з першого погляду якого можна було би сказати, що це саме наша рідна земля, наша Хмельниччина, де б ми не були. Власне, бренд – це ще й маржа, те, за що споживач готовий переплатити. А я думаю, це вже потім. Спочатку треба. І це ті, власне, створення бренду, це не просто там якісь операційні витрати, інвестиції, які формують от той нематеріальний актив, чи то компанії, чи то цілої території, а то й цілої країни. За що на Хмельниччині, на вашу думку, можна запропонувати переплатити? За спокій, за екологічно чисте повітря, за хороший, якісний, екологічно чистий продукт? Чи за все разом? За все разом. За все разом. Але переплачувати, ми знаємо з практики, люди будуть тільки тоді, коли вони справді отримають такий продукт. Тобто бренд буде, але ми маємо ще і мати відповідну якість тих послуг і тих товарів, які ми будемо пропонувати під цим брендом. Тому бренд Хмельниччини – це пропозиція і це відповідальність тих, хто надають послуги і товари з одного боку, і плюс гарантування якості отримання послуг і товарів для споживача. І це дуже серйозна справа, тому що, як на мене, то скомпрометувати бренд своєї батьківщини – це неправильно. Будь ласка. Щоб не було такого, що ми розробили бренд і забули, тобто це там розробить, наприклад, 100 людей, беремо умовно, у процесі розробки дуже важлива масовість, тому що це продукт, який позиціонує всю область, і чим більше жителів області будуть себе самих асоціювати з цим брендом, тим більше вони будуть за нього вболівати. Тобто, якщо вони відчують причетність до цього процесу, до процесу створення бренду, до процесу підтримки, коли побачать, що псується там якість води, чи ну, якісь екологічні зміни негативні відбуваються, вони будуть це відстоювати, вони повинні це відстоювати. От, тобто це має бути масовість, і тоді люди самі будуть відстоювати, оскільки це стане їхнім. Власне, якщо поглянути на кількість людей, які проголосували на сайті, їх не так багато. Навіть в порівнянні з тим, скільки мешкає навіть в обласному центрі, хто має доступ до інтернету. Як можна зробити цей процес більш глобальним, більш масовим, аби максимальна кількість людей долучилася до того, аби хоча б принаймні висловити свою позицію на рівні «подобається, не подобається», хоча б так? На мою думку, найактуальніше, найважче дістатися до сільських територій. От що можна, щоб, наприклад, я робив на місці, не знаю, розробників далі, це піти в бібліотеки. В сільські бібліотеки, вони завжди були місцем збору інтелігенції, і це місце, через яке там проходять селяни, тобто вони будуть спілкуватися і так далі. І з іншого боку, є вже мережа. Тобто мережа є. Є інформація, яку можна через неї розповсюдити, то чому не використати такий ресурс для доступу до мешканців сіл? Оскільки, ну, так, там вже набагато краща ситуація з інтернетом, але не всі заходять на сайт обласної адміністрації, і ще менше з тих з людей, напевно, буде голосувати. Тому і маємо, скільки там, 250 голосів. Ну, це... Не 250, там вже 800, але 800. Це все одно мало. Це дуже мало, так, насправді. Власне, до початку нинішнього століття багато великих виробництв Хмельниччини вичерпали свій потенціал, потенціал свого зростання. А в традиційних галузях, що забезпечували наш край раніше, наростали кризові явища і занепад. Загалом регіон вважався депресивним. Ми 15 років шукаємо нові шляхи, нові сенси, яким має бути брендинг для нових реалій життя, бренд для нової економіки. Він має бути сучасним і інноваційним. Не будемо забувати, знову ж таки, про той ринок. Ну, це не можна з різних ракурсів подивитися на нього. Я би глянув на це з того ракурсу, що це місце ініціативних людей. Адже знаємо, що ринки були в часи перебудови в багатьох містах.
От, але прижились чомусь саме в Хмельницькому ще у кількох. Ну і так само у нас же ж є фермерські господарства. Тобто це ініціативні люди, які самі придумали ідею, придумали, як на цьому заробити, як про це влаштувати себе, родину. Свою родину і ще кількох сусідів. Тобто це місце, де виникають ідеї і де їх можна реалізувати. У нас непогано розвинуті IT-технології, знову ж той же самий туризм. На сьогодні дуже багато людей шукає себе саме в цьому напрямку і в цій галузі. Незабаром саме в Хмельницькому відбудеться безпосередньо, так, у нас цілий фестиваль IT-технологій. Так. Разом з тим наші підприємливі мешканці, які торгували на ринку, активно теж зараз торгують через інтернет. Тобто чому би і ні, так? Скажіть, будь ласка, все-таки, як поєднати в одному тому логотипі Волинь і Поділля, про що ми вже говорили? Товтри, Медобори, Сусняки, Славутчини і Зяславщини. Чи складно це зробити? Так, щоб воно все асоціювалося із Хмельниччиною. Щоб поглянув на ту картинку, той, не знаю, на футболці, там, на будь-якому продукті, і сказав, ось, це з Хмельниччини. Ну, я думаю, що у всіх брендів, які на сьогоднішній день, наприклад, є в Україні, які можна прочитати українською мовою, все-таки оцей логотип підкреслюючи словами або слоганами. От, тому що ну, у нас у кожній області є дуже багато спільного, є вода, є поля, є небо, є сонце. Тому в даному випадку, як поєднати? Ну, є графічні зображення, те, що я говорила на самому початку, які уособлюють собою якісь знаки. Ну, хоча не всі ж їх можуть читати. Тому я думаю, що оцей слоган в поєднанні із графічним зображенням, він має бути впізнаваний. Ну, а якщо в когось будуть пропозиції такі, що можуть показати графічно, що це дійсно говорить саме за цю територію, звичайно, що такі пропозиції будуть тільки прийняті. Як на мене, от, наприклад, третій варіант – він багато що говорить про і Волинь, і Поділля, і про Хмельницьку область. У нас, власне, туристичний бренд Львова, Львів став, ну, починав, так, можна сказати, з цього. Далі пішли фестивалі, конкурси. Цим же шляхом йде у нас Кам'янець-Подільський, намагається йти Хмельницький. Львів відкритий для світу. Разом з тим, це вже стало якось зрозумілим і звичним для тієї території. Для Хмельницького, здавалося б, для Хмельницької області це все теж начебто близьке. Схоже. Разом з тим, унікальні характеристики нашої області, які вони, в чому її конкретні переваги. Погодьтеся, коли зрозуміло, з чим працювати і про що говорити, все інше кудись ясніше і зрозуміліше, скажімо. Ну, я думаю, що ми якраз і є тим містком і тою дорогою між Сходом і Заходом України. І, мабуть, саме це може підкреслити те, що от ми в цьому унікальні. Тому що правильно говорить Олег, що ми завжди були при кордоні. Ми завжди є такою областю, яка мирить Схід і Захід. І я думаю, що саме це можна було би зобразити в нашому бренді, щоб це було зрозуміло. Можливо, хотіли підкреслити оцим словом перехрестя, що ми саме знаходимося на тому шляху, який може і об'єднати всіх. Приїжджаєш на Івано-Франківщину, кажеш, о, Східна Україна до нас приїхала. Їдеш в Вінницю, о, Захід приїхав. Так. Олеже. Ну, я хотів би сказати, що Львову і Кам'янцю було значно простіше, ніж нам, оскільки ну, там все зрозуміло, там історичні міста, які основна цінність – це їхня архітектура і історія. Ну, в нас все дуже складно. У нас настільки все поєднано, як природа, так і частина є історична, той же Кам'янець і так далі. Рекреаційна зона на півдні, ліси на півночі. Тобто, ну, це настільки… Атомна станція, що також не потрібно відкидати це. Тобто, це дуже складно. Хоча атомна енергія вважається однією з найчистіших, так? Разом з тим. Разом з тим, так. І тому це має бути якийсь збірний образ, оскільки, знову ж ви ж казали, що це і Волині, і Поділля. Ось. І тому це може бути збірний образ, і ну, мені найбільше подобається цей варіант з перехрестям.
оскільки він показує, що в нас тут все дуже різне і кожен може знайти щось своє. Тобто, хто хоче подивитись на історію, може поїхати в одне місце. Хто хоче... Хочеш екстриму – печера Атлантида, так? Хочеш екстриму – печера Атлантида. Хочеш, не знаю... Спокою, сатані, будь ласка, так? Здоров'ю. Хочеш побачити атомну станцію на екскурсію на північ. Хочеш поїхати в ліси і також на північ, де в нас є ліси. Тобто, різноманітне все. Скажіть, будь ласка, це цілий, от ми вже почали говорити, ми вже не впродовж ефіру говоримо про те, що це цілий комплекс. І, по суті, в тому, щоб мати бренд хороший, якісний, цілої області мали би бути зацікавлені підприємці. А чи справді вони зацікавлені? Чи зараз відчувається те, що от так, потрібно? Я думаю, що зацікавлені. Наприклад, з мого особистого досвіду на сесію міської ради міста Хмельницького раніше декілька разів виносилось рішення про те, що про використання герба міста Хмельницького на продукції. І дискутувалось питання, чи треба за це брати гроші, чи не треба за це брати гроші. Однозначно всі погодились, що грошей за це брати не то, що не треба, не можна. Тому що підприємці, якщо ставлять логотип міста Хмельницького на своїй продукції, вони таким чином рекламують і просувають наше місто. От. Тому я думаю, що підприємці зацікавлені, тому що бренд – це одна із речей, за якою впізнають продукцію. Це одна із речей, за якою впізнають продукцію свої співвітчизники. І одна із речей, яка допомагає просувати їхню продукцію. І я думаю, що наші підприємці взагалі є дуже великими патріотами. І ми це знаємо, тому будуть вони використовувати цей бренд. І їхні ідеї теж мають бути враховані. Олеже. Також підтримую, що вони мають бути максимально долучені до процесу розробки. Я не знаю, чи на попередніх етапах вони були у робочих групах, на загальних хоча б якихось нарадах. Оскільки про це, що я говорив на початку, це самі ті люди, через яких буде просуватись бренд. І це мають бути представники великих підприємств, можливо, якісь представники профспілків з малого бізнесу, профспілок з малого бізнесу. Оскільки саме на них зорієнтований буде бренд. Звичайно ж, не потрібно відкидати різні фестивалі і так далі. Тобто це має бути також і певні діячі культури. Тобто це має бути цілісний комплекс повний? Має бути так. Сегмент підприємців, сегмент діячів культури, там сегмент маркетологів професійних, чому вони не можуть переділити також кілька годин часу, щоб долучитись до розробки бренду області. Можливо, у них є інші думки, не тільки однієї компанії. Тобто це має бути комплексно і щоб всі були почуті. Це найбільша проблема при розробці таких загальних масштабних речей. Часто трапляється так, що змінюються команди і відкидається все, що напрацьовано раніше. Ні, ми тепер почнемо з нової сторінки, будемо жити по-новому, по-іншому, працювати, і все, що напрацьовано раніше, відкидається. Разом з тим, неможливо створити той якісний бренд, працюючи тільки з чимось одним, з одним напрямком. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, от зараз розпочалася така кампанія, теж один з напрямків просування товарів Хмельниччини на внутрішньому ринку, в кількох мережах супермаркетів можна побачити ціннички. Вони ще не з цим логотипом, але вже написано «Товари з Хмельницької області». До прикладу, на цих цінниках я особисто зупиняю погляд, придивляюся, що це за товар, що це за продукт, і зазвичай вибираю Хмельницьке. Як ви ставитесь до таких ідей? І, до речі, чи самі робите так? Звичайно. Я ставлюсь до цього дуже позитивно і теж завжди дивлюсь виробника і надаю перевагу місцевому виробнику. Можливо, декого навіть і критикують, наприклад, масло Сербазу, але я купую їхню продукцію, вона мені подобається. І такі програми, як «Купуй Хмельницьке» або «Купуй товари Хмельниччини», вони повинні працювати, повинні бути. І я, наприклад, дякую тим торговим об'єднанням, які відгукнулись на пропозицію обласної державної адміністрації, підтримали її і зараз активно впроваджують в життя.
І закликаю всіх хмельничан, тому що ми таким чином інвестуємо в розвиток нашого краю. Нам потрібні підприємства, нам потрібні робочі місця, нам потрібні місця, де ми можемо себе реалізувати. Без участі кожного у цьому, це невелика участь, тут не треба багато зусиль, але треба побачити своє, його придбати, вкласти туди, в цей товар, свою інвестицію невеличку. І з цих маленьких краплинок ми отримаємо добробут нашої області, наших хмельничан. Олеже. Це чудова ідея з таким початками брендування області, оскільки це допоможе ще виховати місцевий патріотизм. Не всі, я думаю, наші глядачі знають точну кількість товарів, яка виробляється в області. Мені само було б цікаво побачити якісь, можливо, нові товари, які у нас виробляються, і чому б їх не купити, оскільки ці кошти залишаться саме в нашій області. От. Ну, це місцевий патріотизм, але це патріотизм не такий, знаєте, там, помахати прапором, а це патріотизм безпосередньо кровно заробленими грішми. Любу країну до глибини кишені, так? Так. От, то наскільки ти патріот, настільки ти будеш і купувати. Тому що говорити можна багато стати на пікет, а от віддати кровно зароблені кошти за це, ось це вже зовсім інший рівень патріотизму. До речі, чи робите так? Чи звертаєте увагу на цінники? Чи бачили їх взагалі? Чесно, взагалі не бачив поки що. Так. А от хочу запитати ще. Чи проголосували? Ви вже вибрали свій варіант логотипу? Я вибрала, я третій. Так, я вибрав з перехрестя. З перехрестя. Скажіть, а на вашу думку, ви часто спілкуєтеся, ви люди активні, люди відомі, громадсько активні, ви часто зустрічаєтеся із колегами, друзями в силу певних життєвих обставин і своєї роботи спілкуєтеся з іноземцями. З чим у них асоціюється зазвичай Хмельниччина? Що це? Ну, зазвичай це Кам'янець-Подільський, тому що багато людей цікавляться історією. Ринок так само. Але для багатьох людей, ну, якщо взяти іноземців, Хмельницький – це невідома сторінка поки що. Чому так? Ну, не знаю. Можливо, ми зможемо з допомогою бренду пробити цю стіну. От. Але стосовно інших областей, ну, це ринок Кам'янець-Подільський, частково згадують атомну станцію. Ось, ну, це з чим у моїх знайомих з інших областей асоціюється Хмельницька область. Для іноземців складніше. З тими, з ким я спілкувалась, так, я підтверджую, що ринок, навіть іспанці в нас на ринку придбавали продукцію, коли приїжджали з нашого міста побратима, і були дуже вражені і цінами, і якістю. От, але ще моїм знайомим, наприклад, дуже подобаються продукти харчування в нашій області, коли вони сюди приїжджають, то, наприклад, хліб купують хмельницький, в мене родичі з Білорусі. Завжди вони люблять саме хмельницький хліб. Ну, плюс ще говорять завжди про гостинність. Це теж дуже гарно і дуже добре, що ми є такими гостинними. Ну, а зазвичай, звичайно, Кам'янець-Подільський. Польща, вона взагалі закохана в місто Кам'янець-Подільський. На території нашої області, це наша перлина України. Ми пишаємося ним і добре, що він є. Разом з тим, а як багато треба вкласти для того, щоб брендинг дав результат позитивний фінансовий і, скажімо, рекламна піар-кампанія? Як довго вона має тривати для того, щоб наша територія, наша область була впізнавана і впізнавана в позитивному сенсі слова? Олеже, на вашу думку? На мою думку, потрібно подивитися практику того ж Львова. Я не можу сказати одразу чітку цифру, там за рік ми станемо відомими. Подивитися практику Львова, подивитися практику, от Житомир раніше стартував також, у них вже є бренд, наскільки він успішний, наскільки є, з якими вони проблемами зіткнулися. Тобто ми не є першими, але в цьому плані нам трохи пощастило, тому що ми можемо подивитися, з чим стикнулись наші сусідні області. Ось, можемо не скористатися негативною практикою Рівного, де зробили бренд, але потім там всі з нього в соцмережах висміювали. Ну, тобто там була досить цікава ситуація з брендом. Тобто потрібно подивитися на досвід інших областей, узагальнити, взяти для себе найкраще і, звичайно, відкинути негатив. Пані Людмила. Я думаю, що треба багато зусиль різних. Проводити і рекламні, і інформаційні кампанії, людям треба роз'яснювати. Ну і, звичайно, кожному все-таки прикласти ту часточку зусиль. Ми любимо всі Хмельницький край, значить, і ми повинні цікавитись і такими речами, щоб просувати нашу землю, нашу область. Тому працювати над цим треба багато. І один брендинг не зробить Хмельницьку область відомою.
відомою Хмельницьку область зроблять люди і зробить наша робота. Ще одне на сам кінець запитання. Дуже часто можна почути скепсис. Люди добрі, на що ви витрачаєте гроші, час і зусилля? Тут треба думати спочатку над тим, як забезпечити найменші максимально потреби людей, які там бідують, вирішити питання учасників АТО, вирішити питання з соціально незахищеними верствами, а далі вже займатися брендом, брендингом, розробкою логотипів і рекламою області. Пане Олеже, на вашу думку. Це потрібно розділяти. Є стратегічні речі, є тактичні речі. І якщо ми будемо займатися тільки вирішенням проблеми субсидій комунальних і так далі, то ми в них будемо вже 20 років, ми з цим боремось, і ще 20, і ще більше, і будемо постійно боротися. Тобто частина речей має бути стратегічною, яка спрацює, яка дасть результат не через рік і не через два. Ось. І цим, чому я спочатку говорю, що спочатку це має розробити обмежене коло експертів. Тому що які в цьому розуміються, а вже потім напрацювання дати для голосування людям. Ось. Тому що ну, дійсно багато хто не зрозуміє, оскільки більшість людей переймаються саме поточною ситуацією, яка є дуже складною, ну, цього не варто приховувати. Але і водночас потрібно думати стратегічно, потрібно думати про майбутнє, чого раніше ми, на жаль, не робили. Ну, звичайно, треба допомагати всім по мірі можливості і треба всіх захищати, тому що життя сьогодні дуже непросте. Але разом з тим і треба розвиватись. Ми ж вчимо своїх дітей, правда ж? Ми ж вкладаємо кошти в те, щоб вони були розумними, щоб вони інтелектуально розвиненими були, так само і це. Ми повинні працювати разом з тим і над такими речами, як брендинг нашої області, тому що це допоможе нам усім. Що ж, хочеться сподіватися, що справді наші хороші ідеї обов'язково будуть почуті, підтримані, а наші люди не будуть мислити лише приземленими категоріями, а бачитимуть в простому складне і розумітимуть, для чого потрібні такі речі, і що віритимуть і докладатимуть зусиль, аби в подальшому ці ідеї приносили добробут не лише кожному окремо, а й загалом цілому краю. Дякую вам за сьогоднішній ефір. Дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимося.